Доброго вечора. На часі інформаційний випуск. У студії працюють ведуча Ірина Аріон та диктор жестової мови Оксана Фіновська. Про такі події сьогоднішнього дня – далі. У середмісті Хмельницького чоловіка вдарило струмом. Одна з жінок, яка отруїлася під час поминального обіду у Ярмолинецькому районі, вимагатиме від власника кафе компенсації моральної шкоди. Запобіжний захід поліцейському, якому інкримінують одержання неправомірної вигоди, обрали сьогодні у Хмельницькому міськрайонному суді. Хмельничанин, якого сьогодні вдарило струмом поблизу кінотеатру Шевченка, помер у кареті швидкої допомоги. Про це повідомив начальник Хмельницького відділу поліції Валерій Онісів. Відомо, що чоловікові було 50 років. За словами Валерія Онісєва, він прийшов до однієї з яток поблизу кінотеатру, де працює його дружина. Нами оглянуто місце події. Наразі вживаються заходи по встановленню обставин, саме чого він там працював, що він робив, на яких підставах, хто йому дав добро, хто його просив це зробити. І вирішується питання про внесення відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 271, це порушення вимог законодавства щодо охорони праці. Санкція даної статті передбачає покарання, якщо доведемо тій особі, яка винна в цьому, до 7 років позбавлення волі. На жаль, ми поки що не знаємо свідків події, не встановлено для нас. Як повідомив Валерій Онісів, інформація про те, що в центрі міста чоловіка вдарило струмом, надійшла до Хмельницького відділу поліції опівдні. Звертатися до прокуратури буде хмельничанка Вікторія Яцюк, яка отруїлася на одному з поминальних обідів у Ярмолинецькому районі 19 червня. Каже, буде вимагати від власника кафе компенсувати їй моральну та матеріальну шкоду. За недотримання гігієнічних норм на підприємця сьогодні наклали штраф. Надія Драганчук, детальніше. Лікар швидкої якраз то сказав, що якби ми ще дочекалися б хоча б один день, то вже прийшли не на двох своїх ногах, а, як то кажуть, привезли б нас вже на горизонтальному положенні. У хмельничанки Вікторії Яцюк, її чоловіка та ще двох родичів діагностували сальмонельоз. Вони серед 50 людей, які отруїлися на поминальних обідах в Ярмолинецькому районі 19 червня. Жінка каже, за тиждень лікування у Хмельницькій інфекційній лікарні витратила більше 10 тисяч гривень. Компенсувати матеріальну та моральну шкоду вимагатиме від власника Ярмолинецького кафе. Наразі готується писати заяву у прокуратуру. Шкода здоров'ю нанесена колосальна. Крім того, я, наприклад, власник приватного підприємства. Моє підприємство стоїть, клієнти мої, я фактично все заумерло мінімум на тиждень. І це збитки. Це збитки і моральні, і я абсолютно буду боротися за свої права. Після отруєння людей Ярмолинецький кафе-бар на дотримання санітарних норм перевірили працівники райуправління Держпродспоживслужби. Зразки страв, які були на поминальних обідах, відібрали на експертизу. В 6 зразках із 10 страв була виділена сальмонелла ентерітідіс. Це курка смажена, відбивна куряча, котлета куряча, капуста тушкована з курячим м'ясом, бутерброд з сиром і пиріжки з горохом. Не було пред'явлено документи товаро-транспортні, з яких виготовлялися продукти для поминальних обідів. Ну, третій санітарний стан незадовільний на кухні, не пред'явлені медичні книжки власників, власника і його працівників, які проводять обіди, приготування обідів. Згідно з рішенням Головного управління Держпродспоживслужби у Хмельницькій області, від 21 червня 2018 року роботу кафе-бару призупинено до 6 липня. Наразі у закладі проводять ремонт. Через порушення санітарних норм, виявлених, зокрема, на кухні, власник кафе Віталій Олійник сплатить штраф у 37 223 гривні. Ніколи в житті, щоб такого не було. Абсолютно це просто нонсенс. Я сам хочу розібратися, тому що я закупляю тільки в трьох магазинах продукти, бо мені не треба їхати на ринок, це в мене все свіженьке, ми не заморожуємо наперед. Знаєте, я сам хочу розібратися, чому так случилося, чи це все-таки моє десь недоосмотреність, хоча уверен чомусь на 99,9%. Ну, на 100 ніхто не може сказати, що це. Чи все-таки десь люди на вечерах. Порушено кримінальне провадження за статтею 325 частиною 1, порушення правил і норм
порушення санітарних правил і норм. Вбачається покарання до 3 років. Зараз проводиться досудове слідство, опитуємо всіх потерпілих і встановлюємо очаг, з якої обставини сталося це захворювання громадян. Надія Драганчук, Наталія Сідова, Іван Мовчан та Дем'ян Цегольник. Новини Поділля Центр. Цілодобовий домашній арешт до 21 серпня. Такий запобіжний захід обрав сьогодні Хмельницький міськрайонний суд поліцейському, якого підозрюють в одержанні неправомірної вигоди. Також його на 2 місяці відсторонили від посади тимчасово виконуючого обов'язки начальника відділу безпеки дорожнього руху управління патрульної поліції області. Нагадаю, чоловіка затримали 25 червня у службовому кабінеті. Як повідомила прес-секретар управління СБУ України в Хмельницькій області Людмила Рябчук, впродовж квітня-червня цього року поліцейський отримував кошти від підприємців за патрульний супровід вантажівок. Вартість безперешкодного перевезення однієї машини становила до 5 тисяч гривень. За словами начальника відділу прокуратури області Володимира Лазаренка, поліцейському оголошено про підозру за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України, санкція якої передбачає позбавлення волі від 5 до 10 років, а також позбавлення права займати посаду в правоохоронних органах строком до 3 років з конфіскацією майна. Далі у випуску розповімо про таке. Поет Павло Гірник презентував у Хмельницькому «Вибране». Перша туристична марка з'явиться в обласному центрі в середині липня. 6 команд змагаються за медалі дитячого турніру з футболу в Хмельницькому. Поет Павло Гірник презентував у Хмельницькому «Вибране». У літературно-художньому виданні уміщено твори з 10 книг творчого доробку автора, над якими він працював упродовж 40 років. Презентація відбулася в обласному літературному музеї. Ірина Хижа з подробицями. В обласному літературному музеї хмельницький поет Павло Гірник представив збірку поезій «Вибране». Варта уваги ця книга, тому що поет сповідує таку думку, що краще в літературу. Література – це не поспіх, а виношення цього, що накипає в душі і в серці, і виходити до читача справді з елітарною поезією. У поетичну збірку «Вибране» Павло Гірник умістив твори з 10 книг, над якими він працював упродовж свого творчого шляху. Бо ця книга писалася 40 років. Ну, перші вірші з першої книжки. Мені вже 63, а перша книжка видана в 27, коли мені було, а взагалі то я до того їх писав. Це твори, які записані за 40 років і які не всі підряд міщені. Серед гостей, які прийшли на презентацію книги, Володимир Смотритель. Він автор музики на слова віршів Павла Гірника. У результаті співпраці було створено диск «Посвітається», де уміщено 12 пісень у виконанні Володимира Смотрителя. Козаки з лугу вдалечі, іде додому і співає, і помаленьку сили які за ним по зорях поступає. Його поезія дуже складно лягає на ту чи іншу мелодію, що майже неможливо віднайти ті такі якісь музичні звуки, які могли перетворитися в мелодію. Всередині Павла звучать українські обертони музичні, дуже і ніжні, і жартівливі, і ліричні, драматичні, трагічні. Частину книг Павло Гірник подарував гостям презентації. Інші примірники автор передав у Хмельницькій бібліотеки. Ірина Хижа, Олександр Горішевський, Володимир Паламар. Новини Поділля Центр. Перша туристична марка з'явиться у Хмельницькому в середині липня. Про це повідомив один з ініціаторів її створення Юрій Даценко. На марці буде зображене Олексіївське реальне училище, у приміщенні якого нині знаходиться Хмельницька міська рада. Що таке туристична марка і для чого вона обласному центру, дізнавалася моя колега Ольга Нісміянова.
Це проект першої туристичної марки Хмельницького із зображенням Олексіївського реального училища. Туристичні марки – це сувеніри з дерева, які різняться один від одного об'єктами, що на них зображені. Ідея туристичних марок виникла 20 років тому у Чехії. Два скаутських керівники, аби діти краще запам'ятали мандрівку, виготовили дерев'яні кружальця із назвою «Місцини», куди планували потрапити. Діти мали отримати ці кружальця по прибуттю на місце. Але коли прибули на місце, побачили, що усі кружальця розкупили туристи. Ідея дуже швидко поширилася по світу. Сьогодні туристичні марки популярні у 20 країнах. Чим цікаві особисто для мене ці марочки? Тому що на них зображені нетривіальні туристичні об'єкти. Особисто в нас така от дуже цікава марка – це село Монастирок, скельно-печерний храм 9 століття. Село Монастирок – це Тернопільська область, поблизу річки Серед, на височенній кручі над цим. Село дуже малесеньке, там польова дорога, коли, наприклад, не сезон, туди, напевно, дістатися взагалі неможливо. Ми туди дісталися, хоча їхали мотоциклом, дуже боялися за власну техніку, але тим не менше дісталися, абсолютно не шкодуємо, ми там переночували, там чудові краєвиди. Майже аналогічна історія пов'язана з кожною маркою. Юрій Даценко – мандрівник, подорожує із дружиною Катериною. Зараз у їхній колекції 101 туристична марка. А почалося усе 3 роки тому з весільної подорожі до Сатанова, де вони придбали свою першу марку. Це не лише колекціонування, це ще якісь приємні спогади. Тому що це таке своєрідне полювання за кожним сувеніром. Створення марок взагалі ведеться руками ентузіастів. Тобто немає якогось там централізованого фінансування чи ще щось. Просто туристи, які знають якийсь цікавий об'єкт, пропонують свою версію. Можливо, там збирають гроші самі самотужки, наприклад, на свою першу марку. Я особисто, це Сутківці, я особисто сидів у центрі міста на Проскурівській, роздрукував собі там кілька роздруківок, щоб розказати людям, що це таке, і збирав гроші. Кожна туристична марка має власний оригінальний номер. Серед звичайних туристичних марок є преміальні. Перша наша преміальна марочка, вона нам подарована за першу нашу зібрану десятку, власне, з міста Львова. Преміальна марочка, її купити не можна, вона вручається тільки за зібрану десятку і за відіслані від різні купончики, ззаду кожної марочки він є, тобто відсилається в офіс власне туристичних марок у Львові, і дарується преміальна туристична марка, на котрій зображений об'єкт, котрого більше не існує. Марки виготовляють у центральному офісі міжнародного проєкту «Туристична марка» у чеському місті Римаров. Найближчим часом Херсон планує виготовлення 2 марок, Чернігівська область виготовляє нову марку, ще Київська область, місто Ірпінь, виготовляє 3 нові марки, Львівська область 3 марки виготовляє нові. У цьому списку і Хмельницький. Це буде 10-та марка, відповідно, у Хмельницькій області вже буде 10 марочок і буде привід зробити преміальну марочку, де я особисто, якби колекціонери, які мене підтримують з Хмельницького, ми б дуже раді були побачити там вже не існуючий наш костел Святої Анни, зображення котрого є, гарні фотографії є збережені. На жаль, цього костелу вже не існує. На тепер Україна має більше як 500 туристичних марок. Ольга Нісм'янова, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр. Міський турнір з футболу серед спортсменів 2008 року народження стартував у Хмельницькому. Організувала його дитячо-юнацька спортивна школа номер 1 до Дня Конституції України. Участь у змаганнях беруть 6 команд, вони поділені на 2 групи. Більше про дитячі змагання розповість Ярослава Антошевська. На полі грають 2 команди дитячо-юнацької спортивної школи номер 1. У рахунку ведуть футболісти в зелених манишках. У ворота суперника вони влучили 5 разів. У свої не пропустили жодного гола. Ми вийшли на гру з бойовим настроєм і грали дуже добре у команді. Тому ми виграли з великим рахунком. І не давали забивати голи, тобто ми грали дуже плотненько з гравцями і виграли. Суперник був дуже сильний і ми виходили на матч з добрим настроєм. Не вистачило просто ударів більше по воротам. Ми дуже мало верталися в защиту, всі хотіли забивати. Було дуже мало ударів по воротам, мало посувалися, все, і проіграли. Оксана Буряк – мама Ярослава, гравця команди, яка виграла матч. Я прийшла болювати за команду свого сина, він вратарі у команді. Сьогодні вони грали, виграли, досить гарно, 5-0, я ним пишаюся. І вважаю, що це заслуга, в першу чергу, тренера Андрія Анатолійовича. І дітвора молодці, правильно, гарно постаралися. Я старався не пропускати м'яч. У команді, що програла в першому матчі, готуються до наступної зустрічі, каже гравець Давид Дідора. Будемо більше посуватися, більше бути командою,
більше буде ударів по воротам і демонстрація, щоб всі верталися в защиту. На перемогу розраховує і гравець команди суперниці Ілля Шишурак. Думаю, що заб'ємо дуже багато голів. Рахунок голам відкривають футболісти в помаранчевих манишках. Дитячі змагання з футболу до Дня Конституції України в Хмельницькому організовують щороку, розповів тренер Андрій Басістий. У 2017 році він мав статус обласного, цьогоріч – внутрішньошкільного. За першість змагаються 6 команд Хмельницької дитячо-юнацької спортивної школи номер 1, каже Андрій Басістий. Проводимо два кола, діти грають, всі команди грають між собою. І я на цих змаганнях хочу побачити дітей, хто що досяг на протязі навчального року. У нас було і тренування були, і змагання були. Оці змагання, якби закінчивши етап в навчальному році, я хочу подивитися, хто на що здатен. Дитячі змагання з футболу в Хмельницькому триватимуть 2 дні. Переможця визначать 28 червня. Ярослава Антошевська, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр. На цьому ми завершуємо випуск. Бажаємо вам вдалих і насичених вихідних. До зустрічі на телеканалі Поділля Центр.